Мої вітання усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль. У прямому ефірі програма «Тема дня». Вчора, 22 грудня, в Україні відбулися перші вибори депутатів сільських, селищних і міських рад ОТГ і відповідних сільських, селищних і міських голів цих громад. Вибори відбулися у 86 ОТГ у 21 області України. Це, власне, 69 сільських, 16 селищних та одній міській об'єднаній територіальній громаді. На Тернопільщині голів та депутатів обирали у 4 об'єднаних територіальних громадах. Власний прохід та результати виборів, які вже є, поговоримо з нашим спікером. Поруч зі мною Ігор Процик, директор Центру суспільних досліджень «Поліс». Доброго вечора, Ігоре. Доброго вечора. Ну, власне, хочу, щоб ми перше послухали коментар начальника управління архітектури та містобудування Тернопільської обласної державної адміністрації щодо юридичного статусу цих громад, які вчора, власне, вперше йшли на вибори. «22 грудня у нас відбулися перші вибори у 4 новостворених об'єднаних територіальних громадах нашої області. Це, зокрема, Нараївська громада Бережанський район, Млиновецька громада Зборівський район, Великобірківська громада Тернопільський район і Вітнянська громада Гусятинський район. І в пресі з'явилася інформація про те, що вони опинилися в різних правових статусах. Одна громада дієздатна, інша не дієздатна. Хочу внести певне роз'яснення з цього приводу. Справа в тому, що обласна рада різними рішеннями погоджувала зміни до перспективного плану. Так, літом рішенням обласної ради було прийнято, схвалено погодження змін до перспективного плану в частині Нараївської громади. І аж в листопаді місяці було прийнято рішення обласної ради щодо внесення змін до перспективного плану і було погоджено внесення 3 решту громад. Таким чином, відповідно до хронології розвитку подій, після прийняття першого рішення по Нараївській громаді ми відправили документи на Кабінет міністрів. І з приводу цієї громади вже є розпорядження Кабінету міністрів, дана громада включена до перспективного плану. По 3 решту громадах документи також направлені до Кабінету міністрів, перебувають на розгляді. Ми очікуємо прийняття розпорядження і щодо цих 3 громад. Принаймні, ми зробили все для того, щоб Кабінет міністрів розглянув. Кінцеве рішення, звичайно, за Кабінетом міністрів. Не потрібно забувати, що внесені зміни до закону про добровільне об'єднання територіальних громад. В цілому підхід Кабінету міністрів і Мінрегіону до формування громад змінюється, він стає більш жорсткішим і не в останню роль буде відігравати економічна спроможність і вимоги, які висуваються до громад, методику їх формування. Тобто наявність 250 дітей шкільного віку, 100 дошкільнят і наявність необхідної інфраструктури. Але я сподіваюся, що Кабінет міністрів буде прийняти позитивне рішення і по цих 3 громадах. Ну, власне, ми почули, що приблизно в одному і тому ж юридичному статусі всі 4 громади йшли на вибори, тому що рішення лише Кабміну запізнилося через те, що обласна рада пізніше вже включила до перспективного плану 3 інші громади. Пан Ігор, ви були офіційним спостерігачем на виборах у 4 громадах, які вчора йшли вперше на вибори. Власне, яка була явка, перш за все? Явка була, скажімо, досить високою, 62-63%, було 58% в деяких громадах. Тобто, можна сказати, що це досить висока явка в порівнянні навіть з останніми парламентськими виборами, де явка була 48% усереднена, скажімо так, по округах Тернопільської області. Це, напевне, пов'язано із тим, що люди, виборці, обирали, перш за все, ту владу, яка буде безпосередньо з ними. Тобто, це їхні сусіди, їхні друзі, їхні колеги. Тобто, скажімо так, це влада найбільш наближена до них. Це ті, хто будуть займатися безпосередньо дорогами, дитячими садками, ремонтами шкіл, іншою інфраструктурою. Тобто, дуже приємно, що виборці не проігнорували ці вибори і прийшли. Власне, ЦВК також повідомила, Центральна виборча комісія, що явка в різних громадах була від 30 до 70%. Тобто, були такі громади, де 70% жителів прийшли та проголосували за голову та депутатів. Які були порушення і взагалі які особливості виборів в ОТГ? Тому що, зазвичай, це сільська місцевість, так, це малі громади, можливо, це не завжди матеріально-технічне забезпечення. Добре, що ви побачили особливого?
Ну, перш за все, якщо ми говоримо про такі процедурні речі, то були, звичайно ж, виборці інколи приходили на виборчі дільниці без паспорту громадянина України або тимчасового посвідчення. Інколи приходили за кордонними паспортами, водійськими правами, навіть дехто із запрошеннями приходив, мотивуючи це тим, що якщо є там моє прізвище, ім'я по батькові, номер в списку виборців, відповідно, він має право на отримання відповідно виборчих бюлетенів. Але звичайно, що ці документи не передбачені в законі України про місцеві вибори, хоча дехто наполегливо десь так нас в тому числі старався переконувати, що закордонний паспорт є підставою, так, але коли нам показували навіть матеріали з інтернету, то ми просили уточнити, чи це місцеві вибори, чи загальнодержавні вибори. Так? Ось. Тому були також такі речі, які стосувалися безпосередньо роботи дільничних виборчих комісій. Це перш за все під час ранкового, так званого ранкового або підготовчого засідання не дотримувалась процедура щодо, скажімо так, видачі виборчих бюлетенів членам комісії, роздачі списків виборців, опечатання стаціонарних, переносних виборчих скриньок. Тобто десь були такі, скажімо так, процедурні порушення. Також були такі цікаві випадки, коли було, зокрема, в Млинівцях ми бачили, коли кабіни для голосування були розташовані безпосередньо біля стіни, де є вікна. Так? Тобто, можна було комусь показати, як ми проголосували. Абсолютно, так. Тобто порушувався принцип таємності голосування. Так, коли людина з іншої сторони, з вулиці, скажімо так, могла побачити, як виборець проголосував. А з іншої сторони, ми бачили такий цікавий випадок в селі Тустоголове, це Млиновецька ОТГ, де була створена така класична кабіна для голосування, із навіть були двері, з однієї, з другої сторони були двері. Тобто цілком таємно. Цілком таємно, але тут особливість в тому, що, по-перше, це одна кабіна. Тобто, скоріш за все, коли люди йшли, напевно, із церкви, ми знаємо, що це такі години, коли була найбільша концентрація виборців, напевне, можливо, це створювало черги, певні можливості проголосувати. З іншої сторони, це могло порушити також таємницю голосування. Бо в цій кабіні було не одні двері, а було двоє дверей, і вона була не біля стіни. Так? Тобто можна було так само в якійсь мірі міг бути порушений принцип таємності голосування. Також були цікаві випадки, які стосувалися матеріально-технічного забезпечення, на що я хочу звернути увагу, це те, що було відсутнє опалення в будинках культури, в сільських клубах, в яких якраз розміщувалися дільничні виборчі комісії. Хто за це відповідає? Тобто хто мав би забезпечити комфортні умови? Це мали забезпечити органи місцевого самоврядування, тобто, знову ж таки, той самий сільський голова, завідуючий клубу чи будинку культури. Так? Тобто ті, хто безпосередньо є власником цього приміщення. Були такі десь думки в членів комісії, що ось ця система, вона давно розбалансована, вона там, труби давно там поржавіли, батареї потріскали, так, але все одно, знаючи про таку погоду, треба було, напевне, все ж таки підготуватися більш ретельніше, тому я вважаю, що з цього потрібно зробити певні висновки і на майбутнє, коли вибори будуть відбуватися в холодну пору року, все ж таки забезпечувати опалення в цих приміщеннях. Хоча, з іншої сторони, напевне, тут якийсь був певний такий економічний розрахунок, для чого запускати опалення на один день, можливо, так, але з іншої сторони ми розуміємо, що це і створення комфортних умов і для поліцейських, які мають забезпечувати охорону самих безпосередньо виборчих бюлетенів і в день голосування, і працівників пожежної відповідно служби. Тобто досить складно було, тому що було досить холодно, а тим більше, навіть не зважаючи на те, що на вулиці немає, скажімо, таких морозів, але все одно вологість досить висока, і це було досить холодно в приміщенні, тому знаєте, це в якійсь мірі якась неповага навіть до самих членів комісії. Також, відповідно, були такі випадки, коли, зокрема, Великобірківській селищній виборчій комісії, в її складі членом комісії була жіночка, скажімо так, член комісії, яка була, по-перше, економістом комунального підприємства Великобірківської селищної ради, а з іншої сторони була також членом виконкому Великобірківської селищної ради. Так? Тобто це могло створювати інтересів. Певний конфлікт інтересів, оскільки кандидатом на посаду голови був діючий селищний голова. Так? Тобто це могло в якійсь мірі, оскільки вона була підлеглою, так? Це могло спричинити, можливо, навіть якийсь конфлікт інтересів під час прийняття рішень селищною комісією. Можливо, якихось навіть спірних рішень. Також були випадки, коли, як я вже сказав, підсумковий протокол даної комісії, він не вівся під час безпосередньо встановлення підсумків голосування. Він переважно вівся вже після того, як всі документи були запаковані, і вже, відповідно, перед самим транспортуванням виборчих бюлетенів і всієї іншої документації до селищної чи сільської виборчої комісії. Ну, і був такий випадок, коли, знову ж таки,
у Великих Бірках, в будинку культури, одна комісія, вона порахувала всіх депутатів, вона порахувала всіх кандидатів, записала в один протокол. Хоча ми розуміємо, що на дільницях, на одній дільниці могли відбуватися вибори двох-трьох депутатів, так? Оскільки сама безпосередньо дільниця була поділена на 2-3 округи. Так? А вони записали всіх в один протокол, так? І привезли такі матеріали на селищну виборчу комісію. Відповідно, голова і комісія прийняла рішення про те, щоб їх, скажімо так, відправити на доопрацювання, щоб відповідно визначити результати в тих округах, які належали. От, це є такі загальні порушення. Власне, говорили ми про те, як відбувалися і порушення були також у Великобірківській ОТГ. Наші колеги вчора побували там. Давайте подивимося, що побачили вони і про що запитували виборців. Це одна з трьох виборчих дільниць у селі Великі Бірки Тернопільського району. Вона розташована у приміщенні школи-гімназії. За словами голови виборчої комісії Лілії Миколаїшин, тут зареєстровано найбільше виборців. По списку виборців уточному у нас 1491 виборець. У нас є 4 стаціонарних скриньки голосуючих виборців, ті, що голосують за місцем перебування, 33 виборці і одна переносна скринька. Станом на 11-ту годину явка була 213 виборців. Порушень немає, все добре в нас. Обираючи своїх кандидатів, жителі Великих Бірок розповідають, які проблеми, на їхню думку, потрібно вирішити. Щоб дороги порубили, то основне питання, бо центральну дорогу ніби зробили, а второстепенну дороги треба зробити. Потім цвинтар закінчити, бо там на цвинтарі вже нема місця, треба загородити його, освятити, щоб розбудовувалося, щоб була якась громада більше, щоб інші села до нас приєднали, тому що село велике, малі села і то мають якусь громаду, менше відбірок, а то велике село, нема громади, то теж непорядок. Так як я є працівник школи, то я б хотіла, щоб і звертали увагу на нас, на освіту, щоб допомогли нам влаштувати нашу школу краще, влаштувати її благоустрій. Вже ми розпочали роботу в спортивному залі, хотілося зробити кращу їдальню, хотілося влаштувати і той корпус номер 2, там ми, звичайно, це є старий корпус, але він є також досить перспективний, бо я думаю, все-таки, що наше село буде зростати. Надіємось на кандидата, що він спочатку знайде підхід до людей, до громади, а потім почне з благоустрою, потім почне з що виходить благоустрою. Ми всі розуміємо, дороги – це є в свою міру дитячий садок. Це боліше питання для нас. Та як я працюю в будинку школяра, це будинок школяра, якому треба зробити обов'язково покрівлю поміняти. А це виборча дільниця, яка знаходиться у приміщенні Великобірківського будинку культури. Заступник голови дільничної виборчої комісії Ольга Дерлиця розповідає. Без проблем відкрилася дільниця 8.00 і зразу перша хвилина були зразу голосуючі. На даний момент на 12.35 проголосували 257 виборців. На цій виборчій дільниці зареєстровано 1105 виборців. Ми запитали у людей, які надії покладають на своїх кандидатів. Надії на зміни, на краще на зміни. Ну, проблеми в нас, в принципі, такі, як всюди. Напевне, це дороги, якісь комунікації. Водовідведення, наприклад, дуже гостра проблема, тому що руйнуються дороги таким чином. Комунікації ще мається на увазі труби, старі в нас труби, трубопрокладення. Ну, це проблема, в принципі, кошторисна, але надіємося на їх вирішення. Немає зупинки громадського транспорту тут біля клубу, тому що люди йдуть на Шевченка вулицю, на Дичківську, і треба їм іти до гори, а тоді вертатися сюди на низ. Якщо він стає там за мостом, то дуже далеко людям іти сюди. За тим, щоб вибори відбувалися без порушень, слідкує представник райвідділу поліції Володимир Василик. Дільниця відкрилась вчасно, голосування проводиться, відбуваються вибори без порушень громадського порядку. На даний момент все добре. Не зафіксував порушень і спостерігач одного з кандидатів на посаду селищного голови Леонід Бутковський. Приходили люди, які не мали паспорти, але комісія завертала назад.
Наразі вже є попередні результати виборів у 4 громадах, голів громад і кількості депутатів. Давайте подивимось. У Великобірківській селищній громаді з 4 кандидатів на голову громади обрали Любомира Ковча. За нього проголосували 1547 осіб. Він – 39-річний позапартійний підприємець. Також у громаді обрали 22 депутатів на 22 округах. Загалом проголосували 1928 із понад 3716 виборців. Працювало 5 дільниць, повідомив голова територіальної виборчої комісії Віктор Костанович. За його словами, до складу Великобірківської громади увійдуть селище міського типу Великі Бірки, села Малий Ходачків та Костянтинівка. У Нараївській сільській громаді Бережанського району на голову з 5 кандидатів обрали Євгена Здебського. За нього проголосували 1962 особи. Він – 53-річний житель села Нараїв, був сільським головою Нараєва 33 роки, повідомила голова місцевої виборчої комісії Ганна Стрихар. З 72 кандидатів у депутати обрали 26. На дільниці проголосували 3108 осіб із 5484 виборців. Працювало 14 виборчих дільниць. До Нараївської сільської громади війдуть 7 сільських рад. Це 18 сіл. У Млиновецькій сільській громаді Зборівського району серед 3 кандидатів на голову сільської громади переміг Василь Пихальський. За нього проголосували 1391 виборець. Йому 27 років. Раніше був сільським головою Млинівців. Також там обрали 14 депутатів, які перемогли з 47 кандидатів. У громаді діяло 9 дільниць, на яких зареєстровано 2853 виборці. З них проголосували 1796, повідомила заступниця голови комісії Наталія Наконечна. У Вікнянській сільській громаді Гусятинського району головою громади обрали Степана Господарика. Він – економіст, раніше був головою Зеленівської сільської ради. Також обрали 14 депутатів із 43 кандидатів. Із 2829 зареєстрованих проголосували майже 1754 особи, повідомила голова територіальної виборчої комісії Марія Прок. За її словами, до громади входитиме 9 сільських рад – це 10 сіл. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, під час виборів до охорони порядку залучили 305 поліцейських і 13 військових службовців батальйону Нацгвардії, що дислокується в Тернополі. На територіальних виборчих дільницях працювали 28 поліцейських, на дільничних виборчих комісіях – 168. Як повідомив Сергій Крета, під час підготовки до проведення виборів повідомлень про порушення виборчого законодавства до поліції не надходило. Як повідомив новинам Суспільного прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко, перші вибори вчора відбувалися в 92 громадах України. Зараз сформовано 941 громада. У Тернопільській області є 51 громада, до якої входить 513 населених пунктів. От, власне, підсумуємо по результатах. У Нараївській ОТГ та Млиновецькій ОТГ перемогу здобули чинні голови, які, власне, були ініціаторами створення громад. Вони – самовисуванці. І які політичні партії представляють двоє інших переможців? Ну, двоє інших, якщо говоримо про Ковча Любомира Петровича, він йшов самовисуванцем, наскільки нам відомо. І що стосується Господарика Степана Васильовича, то за нашою інформацією суб'єктом висування була партія «Слуга народу». Якщо ми говоримо про депутатів, так, ми почули про кількість депутатів, але одна з прес-служб політичних, одна з політичних сил, прес-служба вже оприлюднила щодо партійної приналежності депутатів, які перемогли на виборах. Нагадаємо, що це попередні результати. І от, власне, «Слуга народу» – 14 депутатів. Це якщо підсумуємо і додамо всіх депутатів 4 громад, які вчора йшли на вибори. Так, «Батьківщина» – це 15 депутатів, «Голос» – 5, «Українська Галицька партія» – також 5, «Народний рух України» – 4, «Аграрна партія» – 3, «Свобода» – 3, «Європейська солідарність» – 1. Радикальна партія – також один мандат, і самовисуванці – 25. Скажу, що це джерело, прес-служба однієї з політичних партій, яка також була представлена на цих виборах. Скажіть, чи є у вас певні результати щодо політичної приналежності, чи можемо ми, скажімо, так, ми Великобірківську громаду
Вже обговорили, тому що ми, наші журналісти, колеги, були під час голосування. Чи можна обговорити з точки зору партійної приналежності, хто тут переможець і, власне, як буде працювати голова, з якою коаліцією будувати стосунки? Хочу сказати, що щодо Великобірківської, то самовисуванці 5 депутатів є самовисуванцями, вже фактично, тобто будуть оголошені. По 4 – це «Батьківщина» і «Голос», 3 – це «Українська Галицька партія», «Аграрна партія» – 2 депутати. По одному «Слуга народу», «Свобода» і «Радикальна партія» Олега Ляшка. Тобто бачимо, що знову ж таки найбільша кількість самовисуванців на один, але все ж таки це знову ж таки підкреслює дану картину по області, що найбільша кількість депутатів є самовисуванцями. Ну, якщо вірити навіть цим даним, які поки що попередні є в мене, також самовисуванці – це 25 з цілої кількості, так, і та одна з політичних сил – 15. Тобто величезний відрив навіть від партії лідера по кількості депутатів їхньої партійної приналежності. Про що можуть такі результати говорити? Чому тут, чи це, в принципі, партійний вплив, чи тут зовсім немає партійної роботи, а лише той, хто поруч, кого люди знають і голосують за особистість. Тут є декілька аспектів. Перший аспект – те, що, по-перше, досить, це говорить про те, що досить, скажімо так, нерозвинутими є партійні осередки на районному рівні. Тобто, лише декілька партій можуть собі, мають, скажімо так, в кожному районі досить, скажімо так, потужну районну організацію, яка, відповідно, може забезпечити кандидатів в депутати, а також, відповідно, подання навіть до складу чи сільських виборчих комісій, чи дільничних виборчих комісій. З іншої сторони, це, звичайно, ті люди, які живуть поруч із виборцями. Так? Тобто це там хтось чийсь товариш, співробітник, колега і так далі. І тут працював той принцип, що самі політичні партії зверталися безпосередньо до людей, які є визнаними. Ми знаємо, що дехто, що переважно це директори шкіл, директори клубів, це є навіть священник в одній із громад, став депутатом. От. Тобто це люди, які, скажімо так, працюють в бюджетній сфері, або це є фермери. Тобто безпосередньо ті люди, які працюють, скажімо так, поруч із ними. Тобто це є, скажімо, такі визнані авторитети, лідери, тобто, скажімо тут так, не політика, думки. Тут господарство, абсолютно. Тут робота. Тут, я думаю, обирали люди більше по тому, наскільки людина щось вже зробила в своєму житті, має якісь менеджерські, організаційні здібності. Давайте ми почуємо ще коментар Володимира Харченка з приводу того, що буде з цими громадами і чи вони перейдуть вже на прямі міжбюджетні відносини з нового року, як, в принципі, передбачалося, для чого й були створені ці громади. В цілому, на сьогоднішній день не секрет, що по Україні відбувається перегляд перспективних планів з метою оптимізації мережі, з перспективою того, що громади мають перебрати на себе всю повноту влади в зв'язку із скороченням і майбутньому практичної ліквідації районних державних адміністрацій, що безперечно збільшить навантаження як фінансове, так і організаційне на ОТГ. Тому нам доручено провести перегляд перспективних планів і розробити пропозиції щодо внесення змін до перспективних планів. У цьому контексті, звичайно ж, і будуть розглядатися всі громади на предмет того, як вони виконують свої повноваження і чи здатні вони будуть їх виконувати у майбутньому у зв'язку із збільшенням повноважень і навантаження на бюджети даних громад. Щодо цих трьох громад конкретно, обласна державна адміністрація прийняла позитивне рішення, і ми направили подання до Кабінету міністрів з клопотанням визнати, внести зміни до перспективного плану. Хочу ще уточнити, бо трошки є неточності по ЗМІ. Питання спроможності визначається Кабінетом міністрів окремим розпорядчим документом. Це вже наступний етап. Крім того, що громади включені до перспективного плану, ще окремим розпорядчим документом, розпорядженням Кабінету міністрів, ці громади визнаються спроможними, і тоді вони стають суб'єктом прямих міжбюджетних відносин і отримують усі субвенції, дотації від державного бюджету. На сьогоднішній день бюджет прийнятий, і в цьому бюджеті нема і Нараївської громади. Це по-перше. Я сподіваюся, що Кабінет міністрів до нового року прийме розпорядження щодо цих трьох громад. І я не можу гарантувати перебігу подій, але за тою інформацією є надія, що будуть внесені зміни до бюджету нашої держави. І ці громади зайдуть в прямі міжбюджетні відносини, сподіваємося, з лютого місяця наступного року.
Ну, крім того, Володимир Харченко додав, що найважливішим документом від Кабінету міністрів має бути визнання спроможності цих чотирьох громад, тому що навіть немає документу і підтвердження спроможності Нараївської, хоча вони вже погодили існування і затвердили цієї громади, і лише за тієї умови, що їх визнають спроможними, вони зможуть перейти на прямі міжбюджетні відносини. Якщо їх не визнають спроможними, то, власне, вони далі будуть існувати як об'єднані великі сільські ради. Якщо два варіанти, так, якщо їх визнають спроможними, вони йдуть далі на прямі міжбюджетні відносини, скільки часу залишається їм функціонувати, працювати, тому що з лютого вони лише можуть перейти, так, щоб довести, що вони добрі господарі, добре працюють і на нових виборах вже покажуть знову той самий результат, скажімо. Ну, тут варто сказати, що, по-перше, про встановлення результатів, так, тобто, ми знаємо, до 27 грудня має бути встановлення результатів щодо депутатів, до 1 січня щодо голів, а потім буде 20 днів безпосередньо в кандидатів для того, щоб вони вирішили, скажімо так, свої питання щодо, щоб в них не було конфлікту інтересів, який пов'язаний із законом про статус депутатів місцевих рад, тобто вони мають, скажімо так, свої якісь певні конфлікти інтересів, якщо це пов'язано з державною службою вирішити. Тобто, фактично, громади ці запрацюють дійсно десь в лютому. Так? Чи зможуть вони перейти на прямі міжбюджетні відносини? Ну, сказати складно. Як вже сказав пан Харченко, це все залежить від того, чи будуть внесені зміни до бюджету і чи їх визнають спроможними. А з іншої сторони, ми говоримо, що чергові місцеві вибори відбудуться в останню неділю жовтня. Тобто їм фактично відведено для діяльності, ну, це десь 7-8 місяців повноцінних, так? Тому що на початку вересня ми знову заходимо в виборчий процес. Вже чергових місцевих виборів, і ці громади, в яких вчора були вибори, вони також йдуть на вибори. Тому, відповідно, ну, досить складно коментувати що встигнуть, створення громад, що так, які зможуть протягом 7-8 місяців показати якийсь результат. Досить складно, я думаю, що... Тобто їм зараз треба бюджет приймати, так щось... Абсолютно. Тобто знову затягнеться час, і якраз до виборів наступних вони приймуть, будуть бачити якусь стратегію. Так, вони створять виконавчий комітет, потім, тобто, потрібно буде створити виконавчі органи. Тобто, ну, це, я думаю, не тільки будуть займатися організаційною діяльністю, напевне, що 3-4 місяці після безпосереднього прийняття бюджету. От, тобто, ну, досить складно сказати, чому ці громади не утворювалися раніше. От ми були в громадах цих, і нам люди навіть ставили питання. А нам би це зробити, а нам би це. І ми їм просто задавали питання, а чому ваші керівники, ваші голови сільрад і так далі не робили цей процес з 2015 року, коли вони могли отримати досить значну суму так званих субвенцій з держбюджету на особу, так? Тобто, і могли бути і дороги в них вже, і інші цей речі час зроблені. Вже втрачений. Абсолютно. І інша ситуація, якщо Кабмін їх не визнає спроможними, і вони не переходять на прямі міжбюджетні відносини, то вони далі залишаються такою ж громадою і знову в такому ж статусі, як вчора, йдуть на вибори в останню неділю жовтня, на майбутні вибори місцеві, як вся Україна. Так, це дійсно, скоріш за все, що їх, можливо, чекає такий перебіг подій, скажімо так, так, але тобто можемо сказати, що, на жаль, ці чотири громади, я думаю, можуть мало що довести своїм виборцям і тим очікуванням, на жаль, які, можливо, інколи є в них навіть завищеними, навіть не розуміючи певних бюджетних процедур, так, тобто прийняття бюджету, виділення коштів, проведення тендерів, якщо це стосується ремонту, наприклад, доріг чи там і чи інших інфраструктурних об'єктів. Тобто досить складно буде цим депутатам, які були вчора обрані, і головами реалізувати ті свої обіцянки, які вони давали виборцям. Я вам дуже дякую, що були гостем нашої студії. Нагадую, що ми говорили про вибори, хід та результати, які відбулися вчора, 22 грудня, у чотирьох громадах на Тернопільщині. Дякую, що були з нами. Побачимося завтра у цій же порі. До побачення і на все добре.